Ось він, прототип зображеного на марці трактора, який тягне ворожий танк. Той легендарний український трактор, за допомогою якого прості селяни увели буквально з-під носа у росіян важку бронетехніку. Віктор – один з таких відчайдухів. 1 березня біля селища Слатине під ворожими обстрілами вони з чоловіками знайшли в полі кинутий танк. Завели й поїхали. У нас все вийшло! На танки! Слава Україні! Слатину! Молодці ми! Первий угнаний танк! Кацапський танк послужить Україні! Дійсно, знайшли її, відкопали, вона дуже сильно застряла. Ну, постаралися з місцевими. Військові приїхали, ми завели його і поїхали. А безпечно це було робити в той момент? Ні, дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Чому? Тому що обстріли велися з усіх сторін. Там було багато техніки кинутої, але місцеві по команді зробили з нею все, що можливо. Вирізали всю проводку, побили всю оптику і те, що залишилося, а це було саме на той час, вивезли 4 одиниці тоді. Так. 4 одиниці техніки забрали наші хлопці в селище Слатине. А тракторист Віталій Денисенко знайшов у полі біля Малої Рогані ось цю кинуту орками бронемашину. Ну, ми проїжджали по полях, ми перевіряли всі поля і воно стояло на полі. Посередині? Ні, воно стояло ж почти в кінці поля. Вони просто тікали, то куди доїхали, бросили і все. Двома тракторами тягнули. Воно поле м'яке, воно буксує. Як ви відреагували у ВСУ, коли ви сказали, що у вас є така штука? І... Та ну як? Як завжди. Доволі, хлопці, що прибыль, аль жалі. І саме тут, на тлі ворожої бронемашини і трактора, співробітники «Укрпошти» та військової адміністрації погасили нову марку «Доброго вечора, ми з України». Це вже четверта марка, яку випускають під час війни. Народним голосуванням обрали тематику, потім з півтисячі варіантів голосуванням обрали ескіз викладачки живопису Анастасії Бондарець. За словами Анастасії, її малюнок про те, як кожен українець може допомогти нашим Збройним силам наближати нашу перемогу. Нову марку погасили біля села Мала Рогань. І це теж символічно. Це один із населених пунктів, який перше було звільнено від окупанта, коли ми відповідно перейшли у контрнаступ. Тут безпосередньо розташовувалися, скажімо так, наслідки наших дій. Тут була у нас військова техніка, яку так само наші і військовослужбовці, да, і місцеві мешканці просто-напросто, скажімо так, перетягували на бік наших збройних сил. Військові кажуть, по Україні рахунок вже пішов на сотні таких віджатих у ворога танків та БТРів. Марка «Доброго вечора, ми з України» має наклад у 5 мільйонів. З них 2 мільйони для відправки листів за кордон. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».